Контрактники не хотят воевать. Более 70% солдат, которые проходят военную службу по контракту, отказываются выполнять свои прямые обязанности. Об этом сообщает глава областного консультационного совета участников АТО Вячеслав Зайцев. По его словам, многие контрактники на тот момент целенаправленно шли служить, а не воевать. Поэтому защита территориальной целостности государства в большинстве случаев легла на плечи мобилизованных бойцов. Хочу сказать, что насправді контрактна армія, чиста контрактна армія, насправді не врятує. Завжди такі війни вигравала мобілізаційна армія, армія, яку мобілізували з народу. Контрактники, на жаль, після Південного котла, багато з них відмовилися виконувати свій обов'язок. Було і таке. От хлопці зараз мені з бригади, 79-й бригаді, на жаль, було і таке. 70% контрактників відмовилися повертатися. І навіть деякі мобілізовані ставали, були помічниками кулеметників, гранатометників, ставали на сержантські посади.